Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. На Тернопільщині 23 судді першої інстанції порушили норми професійної етики. Це результати моніторингу «Чесно, фільтруй суд», повідомила його координаторка Людмила Слива. За її словами, моніторинг стартував в Україні в 2016 році. На Тернопільщині троє аналітиків і троє юристів аналізували роботу 92 суддів першої інстанції. Їх роботу перевіряли з початку їхньої суддівської кар'єри. Доброчесність досліджували за 5 критеріями. Імена суддів, які порушили хоча б один критерій, розмістили на сайті «Чесно». Це непричетність до корупції та кримінальних правопорушень, прозорість статків, непричетність до порушень норм професійної етики, непричетність до ухвалення сумнівних рішень, а також непричетність до порушення прав людини. Всю інформацію ми беремо з відкритих джерел, це відкриті реєстри, звіти міжнародних правозахисних організацій та українських правозахисних організацій, а також рішення органів державної влади і, звісно, матеріали журналістських розслідувань. Тернопільський окружний адміністративний суд також потрапив у цей список, каже координаторка кампанії Людмила Слива. За її словами, шестеро суддів порушили норми професійної етики у таких критеріях. Про причетність до ухвалення сумнівних рішень, то в Тернопільській області було зафіксовано, що 4 судді порушили зазначений критерій. З них троє – це судді Тернопільського окружного адміністративного суду – Чепенюк Ольга, Мірінович Уляна та Жук Андрій. Вони своїми рішеннями забороняли проведення мирних зібрань, в тому числі і під час Революції Гідності. Це порушення Кодексу суддівської етики. І коли ми говоримо про порушення цього критерію саме в Тернопільській області, то мова йде про суддю Тернопільського окружного адміністративного суду Осташ Андрія. Заступник голови Тернопільського окружного адміністративного суду Андрій Осташ результат моніторингу прокоментував так. Та інформація цієї п'ятирічної давності, дійсно працівниками поліції оформлявся протокол про те, що я прибув в стані алкогольного сп'яніння, проте дана обставина не знайшла свого підтвердження. І рішенням Тернопільського міськрайонного суду від грудня, 16 грудня, вроді би, якщо я не помиляюся, 2015 року мене визнано невинним, оскільки не було ні події адмінправопорушення, ні складу адмінправопорушення. Щодо всіх інших суддів, хочу коротко сказати, що також ця інформація не відповідає дійсності. Оскільки, по-перше, деякі судді вже недавно до ним не працюють в нашому суді, зокрема, там згаданий суддя Жук, він зараз є суддею Верховного суду України. Щодо інших суддів, також надавалася оцінка, і вони надавали свою відповідну компетентну оцінку, яку я навіть коментувати не буду, але також ці факти там спростовані абсолютно повністю. Ці судді не притягнуті до дисциплінарної відповідальності. За цими фактами проведена повна перевірка, і вона ще завершена в 2016-2017 роках. Ініціатор моніторингу «Чесно, фільтруй суд» – громадська організація «Центр демократії і верховенства права». Вона була створена у 2005 році для розвитку незалежних медіа, підтримки громадських платформ і рухів. Нині в цій організації 25 осіб, повідомила Людмила Слива. За її словами, загалом в Україні аналітики «Чесно, фільтруй суд» промоніторили діяльність понад 3,5 тисяч суддів з 5,5 тисяч. Дослідження ще тривають. У Шляхтинцях Байковецької громади відкрили центр розвитку бізнесу, облаштували його в приміщенні бібліотеки. За кошти сільської ради, а це 750 тисяч гривень, відремонтували два зали та купили стележі для книг з бібліотеки. Про це розповіла староста села Ірина Ференс. Ще 650 тисяч виділили за програмою «Добре на обладнання», розповів менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. Це бібліотека філія села Шляхтинці. Тут облаштували два зали коворкінг-центру. Коворкінг-центр – це приміщення, яке можуть орендувати різні підприємці та жителі громади для проведення курсів, зустрічей, гуртків та інших заходів, розповіла староста села Ірина Ференс. За її словами, в першому залі організують IT-курси. Тут є 13 комп'ютерів, проєктор, інтерактивна дошка, 3D-принтер і бібліотека. Жителька села Шляхтинці Тетяна Терещенко каже, в центрі буде викладати англійську. Я вважаю, що іноземна мова давно перестала бути самоціллю. Вона є лише засобом для досягнення якоїсь вищої мети. І усі повинні володіти хоча б однією іноземною мовою. Зокрема, цей центр дає можливість нам користуватися новітніми технологіями, інтернетом, принтером безкоштовно. Жителька села Ірина Даткун розповідає, навіщо шляхтинцям коворкінг-центр. Нам всім дуже приємно, що саме наше село стало тим центром вільного простору,
коворкінг-центру, що тут є різні комп'ютери, різні необхідні установки, в яких може людина вільно себе знаходити, шукати. І не тільки молодь, а можуть і старші приходити. В другому залі проводитимуть тренінги та семінари, переглядатимуть фільми, каже староста села Ірина Ференс. Менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський каже, чому вирішили підтримати цей проєкт. Це не просто гарна кімната, це не просто гарне обладнання, це можливість людям самореалізуватися, можливість відкрити для себе нові якісь горизонти, поспілкуватися, прийти до якоїсь ідеї, можливо, навіть втілити її в майбутнє. Це можливість людям дати певну зайнятість, яка це також дуже важливо для економічного розвитку громади. Програма «Добре» розпочала співпрацювати з Бойківецькою громадою у 2016-му, каже керівник програми Беррі Рід. Ми хочемо сказати, що був присутній принцип змагальності. Тобто ми вибирали між громадами, оскільки вони подавали заявку, вони подавали своє бачення розвитку подальшого. Це був доволі довгий процес відбору. І хочемо сказати, що все-таки Байковецькій громаді вдалося потрапити у цих перших 25, так звану першу групу, бо тому що всього у нас є 75 громад, тобто три групи по 25. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В Україні за підтримки «Добре» відкрили 4 таких коворкінг-центри. 2 на Тернопільщині у Шляхтинцях і Великих Гаях та 2 на Харківщині. «Добре» – це програма, яка фінансує проєкти розвитку громад. На розвиток громад в Україні «Добре» виділила 50 мільйонів доларів на 5 років з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які реалізували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. За його словами, програма USAID «Добре» працює в 7 областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській та Тернопільській. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре!